Добрий день, дорогий ровеснику! пише тобі твій ровесник із селища Ставище. Колись давно-давно наше селище називалось дуже красивим ім'ям, а звалося воно Любомир. Монголо-татари напали на наше селище і знищили його. Багато поколінь трудилося над тим, щоб відбудувати його заново. Зараз наше селище велике і красиве. Воно розташоване на березі невеличкої річки Гнилий Тікич, в центрі нашого селища є парк. У вихідні дні тут відпочивають жителі нашого селища, діти граються на дитячій площаці. У селищі багато магазинів, кінотеатр, тер, будинок культури, три дитячих садки і дві школи. В школі номер 2 учуся і я. Я хочу, щоб був мир на нашій планеті. Щоб цвіли сади і голубіло чисте небо над головами в дітей всього світу.